Я студент Національного медичного університету. Я на першому курсі медичного факультету. Я з дитинства мріяв стати лікарем, так як в мене була бабуся медсестрою. І вона завжди мене навчала всьому, що знають лікарі на зараз. І я дуже радий, що я тут. І тому я хочу вам сказати, вступайте до нас, до ОНМЕДУ. Якось так вийшло, що там останні роки навчання в школі мені треба було обирати, куди йти. І чогось так вийшло, що я обрав медицину. Мені було цікаво дізнаватися, чому так або інакше протікають процеси в моєму організмі. І тому я вирішив піти в медичний університет. Я дуже пишаюся цим, мені дуже подобається, це дуже цікаво. Це справді дуже важлива професія, тому вступайте в ОНМЕДУ!